друзяки! Пам'ятаєте, у попередніх ефірах ми робили дуже красиву грушку із мотузок. Я подумала, чому б не використати цю прекрасну ідею ще й для підготовки до Нового року. Сьогодні ми будемо виготовляти в нашій програмі дуже цікаву новорічну ялинкову прикрасу. Я взяла отаку от пластикову, але ця ідея чудово підійде для тих, кому набридли старі іграшки вдома і хочеться щось змінити. Ви зможете використати не куплену, а свою стару іграшку і дати їй нове життя. Нам потрібно, окрім іграшки, мотузки, якась прикраса, аби підходила по тону, трохи мішковини, двосторонній скотч та ножиці. От і все, весь набір. Як бачите, обійдемось навіть без клею. Наша іграшка круглої форми, і тому нам трошки важко буде обклеїти її скотчем. Але це нічого страшного. Не лякайтеся, що він буде лягати нерівно. Цього зовсім не буде помітно в результаті. Нам потрібно всю кульку ретельно обклеїти цим чудо-скотчем. Так, щоб не залишилось вільного місця. Можна також скористатися і силіконовим клеєм, але якщо ви будете працювати з тонким пластиком або зі склом, то висока температура досить небезпечна для цих предметів. А от такий от скотч, він чудово підходить. Адже ліпиться він майже до всього, йому не потрібна висока температура плавлення, і це прекрасно. Все-все-все обклеїмо. Де бачите, що залишили пусте місце, повертаєтесь туди. Обов'язково заклеюєте все. Бо від цього залежить, наскільки якісною буде наша іграшка та чи не повідпадає з неї весь декор. Ох, цей скотч дуже міцний, я вам скажу, тому не хвилюйтеся, що він щось може не втримати. Як кажуть, найкращий інструмент, аби полагодити будь-що, в першу чергу скотч. А вже потім цвяхи, саморізи та інше. Кажу вже як справжній чоловік. Можете клеїти зигзагами, кружечками, байдуже як, головне заклеїти все-все-все, окрім своїх пальців. Що зробити, до речі, не так вже й просто, тому що вони добре приклеюються до нашої конструкції. Так. Все, я все обклеїла. Відрізаю зайве.
і починаємо використовувати мотузочку. Такі іграшки дуже модні в цьому сезоні. Ну і те, що вони виготовлені своїми руками, тільки додає їм краси, витонченості і ціни. Притискаємо кожен шар до нашого скотчу, щоб все гарно взялося. І такими спіральками закручуємо нашу мотузочку. Поступово, коло за колом. Хоча вона і так виглядає досить оригінально, я би навіть сказала футуристично. Я впевнена, що таку іграшку зацінили би любителі всього незвичайного. Але сьогодні в мене інша ідея. Така іграшка сподобається всім, яку ми зараз виготовимо. До речі, це може стати непоганим подарунком для друзів на зимові свята. От я саме так і вирішила. Всім своїм друзям зроблю іграшки ручної роботи. Кому дізнається саме ця? Цікаво. Старайтеся максимально близько одна до одної розміщувати мотузочки, щоб не залишалося вільного місця між ними. Таку мотузку можна купити у звичайному будівельному магазині. Знайти її дуже просто, вона є різного діаметру. Не раджу брати дуже тоненьку, в мене тут вона є, але ми її будемо використовувати тільки для створення петельки. Тому що, аби створити таку іграшку з тонкої мотузки, треба дуже багато часу потратити і більше зусиль. Але якщо ви хочете, то будь ласка. Я ж обираю таку от середню товщину. Занадто товста теж недобре. Тому що рівномірно її розташувати на кульці буде важко. Так, відклеїмо наші пальчики. І вже продовжуємо, тримаючись за іншу сторону. Не знаю, як для вас, а для мене отакий от дизайн дуже заспокійливий, домашній, такий колоритний, теплий. Адже ця мотузка, вона пастельного кольору і має дуже приємну текстуру, таку волокнисту. Це додає їй особливості. Чому я працюю в таких випадках із двостороннім скотчем? Тому що з клеєм тут працювати досить важко. Його потрібно буде наносити не весь одразу, а поступово, бо він швидше сохне. Залишається буквально зовсім трошки. Можете використати і мотузку іншого кольору, і кольорові стрічки, і навіть сплести з такої мотузки косички та приклеювати їх. Тут вже ваші фантазії можете давати волю.
Я побачила свою кульку саме такою. Ось вона вже майже готова. Залишається тільки задекорувати її та прив'язати петельку, що ми і зробимо. Перший ялинковий декор був покликаний продемонструвати достаток. Тому новорічні дерева прикрашали свічками, що горять, яблуками і виробами з тіста. А для того, щоб ялинка стала яскравою і блискучою, додавали мішуру, тонкі металеві нитки та блискітки. У поєднанні з палаючими свічками ефект гри світла робив зелену красуню ще більш сяючою і урочистою. Перші скляні іграшки, кулі, намиста, сферичні дзеркальні предмети у вигляді прожекторів і бурульок з'явились на ялинках всередині 19 століття. Вони були важчі за сучасні, тому що робились з товстого дзеркального скла. Велика частина прикрас була іноземного виробництва. А я нагадаю, що сьогодні ми виготовляємо дуже цікаву іграшку. Саме так можна дати друге життя своїм старим прикрасам, які вже вам набридли. Адже так хочеться кожен новий рік мати іншу ялинку. Тож цього року я вам пропоную ідею створення отаких от іграшок. Ваша ялинка засяє дуже гарно та по-новому. Ну а ми продовжуємо нашу іграшку створювати. І саме час подарувати їй петельку. Я теж використовую навмисно таку мотузочку, аби вона нам пасувала. Та зав'язую не просто вузлик, а бантик. Ось тут він буде. Ну і думаю, ще сюди можна додати, наприклад, ось таку от квіточку. Або більший бантик з мішковини. Вона продається також і в стрічках, але наразі в мене є тільки така, тому використаю цю. Формуємо бантик та зав'яжемо його ось тут. Розміщуємо його там, де нам потрібно. І квіточка, думаю, також буде не зайва. Щоб вже дотриматись цього правила використання тільки скотчу, прикріплю її також на скотч. Не хвилюйтесь, що він буде погано тримати. Він дуже міцно тримає все, що ним склеєно. Квіточка приклеєна, бантик готовий, навіть два. І наша іграшка сміливо може займати своє почесне місце
на новорічній ялинці. Ось тільки ялинки у мене поки що немає, але це нічого страшного. Ще є час підготуватися. А в мене ще є багато цікавих ідей для вас. Нагадаю, що ви дивились програму «Handmade майстерня». Будьте з нами!